Миколаєві готують до відкриття дитячі садочки, які не приймали дітей понад рік. Планують відновити дошкільне виховання у середині травня, але лише там, де є укриття. Як облаштовують схованок в одному із садочків, бачила Наталія Гордова. Порожній дитячий майданчик, залишені іграшки та незвична тиша. Такий нині вигляд має один із миколаївських садочків. До початку Великої війни його відвідувало 300 маленьких вихованців. І вже понад рік приміщення без дитячого сміху. Передаю привіт усім тим дітям, хто вже закінчив дитячий садочок. Я вас всіх люблю, цілую і дуже чекаю. Вихователька Наталія Олександрівна показує нам свою групу. У жінки понад 40 років педагогічного стажу. Зізнається, за дітками сумує. Це наша старша група. Цьому році ми повинні були випустити старшу групу. Я дуже чекаю і вірю, що діти вже скоро повернуться в дитячий садочок. Дуже раді будемо бачити всіх своїх дітей. Колектив садочка до повноцінної роботи також готовий. Заклад наш не закривався. Він працював з 24 лютого і працює по сей день. Колектив увесь збережений. 97% людей вже в місті, вони були в місті. У нас 90 дітей вже в місті, вони дуже чекають відкриття закладу. Ми вже почали наводити лад в приміщеннях. Миємо з учора вікна, наводимо лад на ділянках, нас затримав дощ. Нині у цьому садочку, згідно з останніми вимогами, облаштовують укриття. Воно розташоване в основному корпусі, вхід із середини приміщення. Безпека стоїть на першому плані. У нас 29 березня у нас почалися ремонтні роботи в укритті дошкільного закладу. На сьогодні воно вже закінчено на 99% і воно розраховано на 200 осіб. В укритті забетонували підлогу, поклали плитку, вирівняли стіни, пофарбували стелю, зробили освітлення звичайне і аварійне. Вентиляцію завершить днями, а нову сантехніку вже встановили. Встановлю правильно, щоб уровень був, щоб сливалося все, як би в обратку не пішло, ну, щоб правильно. Согласно нормам техніки безпеки. Умивальники, унітази, бойлер. Підсоєдніть, перевірити, щоб працювало правильно. В течі 2 годин. Це все закінчить. Із 74 закладів дошкільної освіти лише третина мають технічні умови для облаштування найпростіших укриттів. Тому садочки прийматимуть не лише дітей із своїх мікрорайонів, а й із сусідніх. Крім наших дітей, в нашому закладі будуть ще діти з сусідніх 3 садочків. І коли буде розпорядження про відкриття, діти у нас будуть тільки 4-6 року життя. І я дуже сподіваюся, і колектив сподівається, що це у майбутніх першокласників буде свято. І ми його зробимо. Дитсадки у Миколаєві планують відкривати поступово з урахуванням безпеки, орієнтовно із середини травня. Наталія Грудова, Миколаїв, 5 канал. Боронить Україну та пише книжки. Полтавець Віталій Запека був добровольцем в АТО, а коли почалося повномасштабне вторгнення, увійшов до лав місцевої тероборони. За цей час в окопах написав, а згодом випустив 5 книг і продовжує писати у вільний від служби час. Про історії, про війну, сльози і сміх розпитувала автора Анна Морозова. Нічні чергування без засобів зв'язку, без відволікалки, без, якщо нема бою, сприяють тому, що будуть думати. І іноді виникали якісь думки, то я спочатку подумки цілі романи придумав, потім почав їх записувати. Віталій – командир відділення гранатометників Полтавської бригади тероборони. Крім служби на позиціях, він боронить культурний фронт, розповідаючи про війну, трагічні та кумедні моменти служби. Під враженням від перших днів вторгнення я розумів, що такі дні більше не повторюються. Я зіпсував зір, я кожну секунду писав вільно 28 травня, якщо не помиляюсь, поставив останню крапку. Це було в п'ятницю, в понеділок відповідь забираємо. І гонорар отримав сонячну електростанцію. Наприкінці минулого року вийшла книга «Бабах на всю голову» про початок російського вторгнення. Там збірний образ з моєї бульбашки, від моїх знайомих. Наприклад, жінка, яка боялася голою купатися, прототип цього епізоду – поетеса з Харкова Юля Ілюха. Оці перші 3 дні вторгнення
вони особливо, коли розгубленість, переляк, що робити, як діяти. І коли люди щось починали робити, ставало легше. У вільний від служби час автор спілкується з читачами. Цього разу його зустрічають перед книгарнею. І подобається, і зіпсована каша, то це ж наше все тепер. Наше все, да? Да, дуже дякую. Найважча була в читанні, це абсурд, тому що дійсно це книжка, яка заставляє думати, і дуже цікавий взагалі стиль, який не схожий ні на що. Ну, а те, що от зараз бабах на всю голову, то там читаєш, і ці емоції, вони ж всі на свіжому тлі, такому емоційно нашому нестабільному, і особливо я читала, коли в нас була тривога за тривогою. Разом із Віталієм авторські заходи відвідують онука, донька та дружина. Не пропускають нагоди провести час разом зі своїм захисником. Вони ж і перші читачі рукописів. Я його не відпускаю і весь час разом на різні заходи разом ходимо. Читаю і інколи так і плачу з рукописами, бо воно дуже боляче і дуже воно щемить серце, бо це ж наше життя і деякі моменти це списані з наших реалій. Постійно намагається бути поруч із письменником улюблениця автора – Тоша. Саме її зображено на політурці книги «Цуцик». Це історія про війну очима собаки. Віталій робить замітки зі служби, але повноцінно працює над книгами, що присвячені онуці. Вона з дідусем ставить підписи на дитячій книзі «Полінка», поглядаючи у заготовлену підказку. Каже, дідусеві історії її читали, а найулюбленіша частина – про кашу псувателів. Що в ньому? Ми з бабушкою накидали кашу, много шоколада з сахаром. Ще кілька днів Віталій Запека буде вдома, а далі поїде до свого батальйону боронити від окупантів Донеччину. Та запевняє, продовжить писати історії із окопів для дорослих і добрі казки для малечі. Анна Морозова, Богдан Проскоров, Полтава, П'ятий канал. Борються з кремлівською пропагандою через відеогру. Журналісти фінської газети «Гельсінген Саномат» доносять до росіян правду про війну в Україні за допомогою мережевої гри «Counter-Strike». Це одна із найпопулярніших у світі стрілялок, яку в Росії грають від 3 до 4 мільйонів людей. Журналісти разом із розробниками створили у грі пострадянське місто під назвою «Війна». В одному з його кварталів під монументом із вічним вогнем захована таємна кімната. На її стінах – мапа України із позначками місць, які обстріляли московити. Гравцям також показують кадри звірств окупантів із Бучі і Ірпеня, як докази інших злочинів російської армії. Поблизу стенду з радіо звучать коментарі диктора російською мовою. Проєкт приурочили до Всесвітнього дня свободи друку. Журналісти кажуть, що так хотіли обійти цензуру в Московії і дати росіянам доступ до правдивої інформації про війну в Україні. Ми подумали, що було б добре знайти нові способи надати російській аудиторії надійну і незалежну журналістську інформацію про ситуацію в Україні. Ми знайшли партнерів і створили власну мапу і місто. Це слов'янське місто, яке називається «Війна», тобто «Війна» російською. Нині це слово заборонене в Росії. У місті ви знайдете таємну кімнату, там розміщені наші статті і документи про різанину в Бучі і Ірпені, наприклад. А також про втрати російської армії в Україні. Якщо завдяки цій грі якісь юні хлопці в Росії, бодай на кілька секунд задумаються над тим, що відбувається в Україні, то воно того варте.